Хмельницький «Новатор», харківський «Локомотив», артемівський «Бахмут» і новоселицький «Колос Роднічок». Три дні ці чотири команди змагалися за перемогу в першому турі фінальних ігор чоловічої вищої волейбольної ліги. Гра з харків'янами принесла хмельницькій команді перший успіх у фіналі. Дуже непогані хлопці, молоді, перспективні, але трошки ще недосвідчені. Не вистачає їм трохи ігрового опиту, десь, може, якогось мислення креативного в грі. Тому ми з ними, якби, грали тяжко, але в силу того, що ми більш досвідчені і фізично, може, підготовленіші трошки, і більш тактично розумніші в грі, ми їх здолали 3-1, хоча вони у нас другу партію якби вигризли. У другий змагальний день «Новатор» грав із «Бахмутом». Матч видався не з легких. Хлопцям теж було показати результат, хотіли вони змагатися як уже за перші місця. І хотіли в нас дуже виграти, як і по настрою було, по всьому видно. Але ми їх здолали 3-1, тобто не дали їм можливості такої і шансу. Завершальна зустріч із командою «Колос Роднічок» спочатку виглядала неоднозначно, опісля ситуація все ж змінилася на користь хмельничан. 3-0 ми їх обіграли. В принципі, в першій партії були якісь такі моменти, що вони могли виграти у нас, але ми як показали характер, і рахунок в партії першій був 30-28. Ми їх здолали, і потім дві партії вже вони якби відпустили, і ми їх без перепон здолали. За підсумками першого туру фінальних ігор хмельничани набрали найбільшу кількість балів. Три інші команди опинилися в рівних умовах. На рахунку кожної з них по два програші і один виграш. Такий результат на руку «Новатору». Ми попереду вже на плюс 6 очків, у нас в 9. І тому в другій фінальній частині в Харкові, котра буде проходити 24-27 березня, нам бажано б тільки виграти одну ігру і в другій хоча б забрати одне очко. І в нас жоден з колективів вже по очкам не догонить, ми будемо на першому місці. Якщо раніше команда, яка перемогла у вищій лізі, автоматично переходила до суперліги, то цього року за цей перехід треба буде ще поборотися. Для того, щоб вийти в суперлігу, звичайно, перше місце автоматично виходить в суперлігу, а восьме місце суперліги вилітає в вищу лігу. В цьому році придумали ще дві переігровочних етапи з командами 8-7 місця суперліги і 1-2 місця суперліги. На майбутні ігри «Новатор» налаштований по-бойовому. Ярослава Анташевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.